Всім здоров'я і миру! Ми на каналі «Сім Нацсвята». З вами щоденно я, Марина Полончак. Привітання сьогодні лине для дорогих, люблячих батьків Василя та Юлини із села Тернову, які саме сьогодні святкують 35 років спільного подружнього життя. Вітання приймайте, дорогі молодятка, від сина Василя, невістки Ані, внучки Іванки та всієї вашої дружньої родини. У любові і достатку, в злагоді і мирі жити вам, дорогі наші, безліч років. Нехай діти і внуки тішать вас своїми успіхами щодня. Щоб любов жила у серці вашому вічно. Нехай буде між вами завжди розуміння, а в домі – порядок і лад у родині. Тоді батьківське серце буде спокійне і щасливе. Ще хочемо побажати вам любові, щоб як 35 років тому ви дивилися один на одного з тією живою іскрою, від якої так тепло на серці і приємно на душі. Ця іскра називається справжнім коханням, перевіреним роками. Довгих і щасливих років життя вам, і гірко нехай буде вам тільки сьогодні, а в житті тільки солодко. Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки. Ми ж і вдячності не пізнаєм, і любові нам не спагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу за усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Здоров'я найкращим у світі батькам від душі і серця.